Обвалені два мости, затоплено поля, дороги, дворогосподарства. У деяких регіонах області вода після проливних дощів навіть потрапила у хати. Такі наслідки паводку, який майже досягнув історичного цими вихідними. Три доби відповідні служби боролися з водою в області, і, на щастя, наразі ситуація вже не критична. Ну і, в принципі, вода вже поступово починає сходити самостійно. Тож можна констатувати, що відповідний пік паводкової стихії вже минув. Загальна кількість рятувальників, яка залучалась для ліквідації водної стихії, це 156 рятувальників та більш як 25 одиниць техніки. Також залучалась 10 мотопомп, ну і левова доля від басейнового управління водних ресурсів річки Тиса, їх було залучено 400 чоловік особового складу та також понад 20 одиниць техніки. Силами надзвичайників відкачано близько 30 тисяч кубічних метрів води. Більше 170 мешканців, яких було евакуйовано, вже можуть повертатися додому. Відновили і обмеження на рух окремими автошляхами. Але і сьогодні залишаються підтоплені близько 300 господарств, більше сотні підвалів та майже 1800 гектарів сільськогосподарських угідь. У водному господарстві кажуть, про паводок попереджали за 3 дні до. Наслідки, кажуть, могли бути менш критичними, однак вже кілька років поспіль протипаводкова програма не фінансується. Майже 3 роки. Ця програма, вона не фінансується. І ще раз цей паводок показав, що цю системну роботу потрібно проводити. Не під ура ліквідація наслідків, появились кошти, і потім через рік-два вони зникли і знову нічого не робив. Найбільше від стихії постраждали жителі Іршавського, Мукачівського районів. Близько 12 тисяч жителів Мукачева залишилися без центрального водопостачання. Тут навіть припинили навчання в школах. На Ужі наразі ситуація стабільна. Підняття рівня води в річках спостерігається в Причинському районі. Там вода вийшла з берегів і підтопила прибережні поля. До домогосподарств стихія таки добралася, однак в Ужгороді, зокрема, постраждали жителі мікрорайонів Радванка та Домининці. Ось так поралися ДСНСники з водою в Ужгороді. Наразі опади на Закарпатті припинилися. Найближчої ночі температура буде знижуватися вночі до 3-5 градусів морозу. Нам гідрометцентр обнадіяв, на найближчих 3-4 доби буде така морозна нормальна погода, це буде сприяти нам у тому, щоб понизитися. Зараз на сьогодні в всіх верхів'ях рівні води від 70 до 1,5 метра упали. А що робити жителям, які постраждали від негоди? Куди звертатися, аби отримати законне відшкодування? Далі пряма мова. Найближче звертатися – це в сільські ради. Тобто, якщо це в селі, то сільські ради, в містах – в міські ради. На місці постійно були представники райдержадміністрації, там контакт безпосередній завжди був. Але комісії будуть створені на базі органів місцевого самоврядування. Після того, як завдані паводком збитки будуть задокументовані, буде звернення до прем'єр-міністра України Гройсмана з проханням виділити із резервного фонду кошти на відшкодування.